Останній раз я його чула слова 18 жовтня. Він казав: «Мамочка, не плач, не плач, мамусечка, не плач. Я 28 числа прийду в відпустку». Але 28 числа його вже привезли в труні. І ми вже його хоронили. І от на могилі ми викорбували такі слова: «Зуміла виховати, але не могла зберегти». І написали такі слова, що: «Не плач за мною, мамо, я у Бога». Він став ангелом, який боронить нашу Україну. Вони захищали наш рідний край, нашу рідну батьківщину і віддали свою найбільшу цінність саме за неї, це життя. І мені дійсно досить є гордість на душі, що наша країна може пишатися такими людьми, як Руслан Ліщук, як Артем Мазур. Вони віддали своє життя не тільки за Україну, вони віддали її за нас, і це наш обов'язок. Потрібно обов'язково пам'ятати імена героїв, які загинули за нас, щоб ми жили у мирній Україні, щоб наша Україна мала незалежність, щоб ми спокійно собі ходили на роботу, відвідували школу, а не думали, що кожного дня на нас нападають та гинуть наші співвітчизники.